Це відео не про експертний експерт, тому що я просто ділюсь своїм досвідом, своєю думкою та своїми спостереженнями. І хочу поділитися конкретно про шрифти і про букви в стрінг арт. Зараз я вам це покажу. Першим прикладом виступить мій символічний перший логотип. До речі, можете звернути увагу, фанера найгірших сортів, третій-четвертий, здається, покритий марилкою та лаком на водній основі. Ось, до речі, русня, ми без світла, знімається як є, ось ви бачите зовнішній стан. Ну це таке, про шрифт. Зараз я вам це покажу ближче. Якщо обводити просто контури, все досить просто. Ми зав'язали, де нам зручно, нитку, і пішли навколо цвяха. І так по колу заплітаємо, до самого кінця, поки не піднімемо висоту цвяха. Також можливо використати коротший цвях або товщу нитку. Це одна із найтонших. Так мені подобається. Потім покажу приклад з товщою, до речі. В цьому варіанті ми бачимо, що навколо цвяхів лінії паралельні. Це так уже прикольніше виглядає. Але є свої недоліки ось в таких місцях. І потрібно також іти по колу, тому що можуть бути перепади в висотах. Другий приклад. Також мій логотипчик умовний. Ми бачимо, що лінії не паралельні, а лінії йдуть навхрест. Ось такими знаками безкінечності. Також все йде по колу, щоб поступово набирати об'єм. Ми бачимо, що такою версією виконаний верхній ряд та нижній. Доволі симпатично, гарно читається, тому що якщо ось такий шрифт може бути вужчим, меншим, це на відстані може не читатись. Зіштовхувався з такими проблемами, доводилось виправляти або вже залишати як є. Ось так. І тепер я вам розкажу, навіщо це відео було знято. І мій улюблений тип логотипів – це якщо текстовий або там якісь умовні символи, і потрібно зашити досить товсто, об'ємно, виглядає це вражаюче та круто. Розглянемо, що матеріал тут в нас ДСП. ДСП попередньо обов'язково сверлити, тому що ламінація може тріщати, якщо не просверлити і забивати. Воно утворюються такі сколи, і це виглядає не досить якісно. На чорних шарах все досить просто, тому що нам слід лише заповнити висоту, шар за шаром. Мені подобається, коли весь ухил, ниток зберігається, це так якось візуально гарніше. Також зустрічаю, коли там не зашивають повністю. Кому як подобається. Мені подобається ось так, це круто. І завершальними шарами це класно, коли зберігається ось один ухил. Ось варіант, коли буква розділена на три кольори. І якщо ми спочатку повністю зашиваємо цей, а потім цей, у нас можуть утворитись великі перепади по кольорам. Тому, як тут було, спочатку зашилося два слої червоного, там два помаранчевого, два жовто-гарячого і так по колу. Щоб шар на шар не ходив поступово, тоді перепад у нас не досить великий. І ось тут таке враження, що це в одній висоті, але як ми бачимо, що зашито досить щільно, але не до кінця. Тут зашита не вся висота. Тому що історія цього логотипа буде висвітлена в наступному відео.
І це відео, ну, якби, мінімально з експертністю, але цей логотип буде горіти в наступному відео, тому що я давно його хочу спалити. Там я розповім, чому я його створив, як я його створив, чи не намагався я його комусь віддати на відділення або ще десь. Так от. Між іншим, можемо побачити, що тут увалено, десь він впав, вдарився, цвяхи погнулись, але логотип відносно живий. Ставте лайки, підписуйтесь, буду вдячний.